13-й міжнародний фестиваль «Коляда на мезлях» сьогодні знову в Івано-Франківську, який об'єднує, я можу сказати, всі континенти. Тому що де б ми не були, українці по цілому світу, ми колядуємо. Особливо минулого року, ви пам'ятаєте, як навіть та енергетика передавалася через інтернет. Ми колядували, ми бачили наших людей по цілому світу, яких всіх об'єднав наш імінник Ісус Христос, який народився.